Переїхала з Гуляйполя, аби не залишати 84-річну маму. Валентина Бичок разом із чоловіком від початку повномасштабного вторгнення живуть у селі Залізничному, що в 5 кілометрах від ворожих позицій. Прильоти часто дуже, і серед ночі, і серед, в будь-яку хвилину може прилетіти. Слухаємо, бережемося, як можемо. А так, будинок побиті, шифер повністю, вікна поза той, причілки позрушувані, все. До війни разом із чоловіком працювала на комунальному підприємстві Гуляйполя, розповідає Валентина Бучок. Каже, там жили у квартирі. Нині знає, що в їхній будинок влучив ворожий снаряд. Може, благо, що вона в другому етажу не долетіло, а так побите і все побите. Немає ні вікон, все повилітало. Розбито. А роботи ж теж нема. Ну, благо, що на пенсії вже. Валентина Бучок розповідає, спочатку ховались у погребі, тепер між двома стінами. Серед ночі скакуєш, а куди бігти, як бабуся старенька, куди її? Сидю біля неї, десь стараємося, як от дві стіни, щоб зато. А проте й були прильоти і в хату. Не знаємо, чудом спасло через дві кімнати і прилетіло і на вильот. Осколки єлі витягли. Попри обстріли, посадили город. Нині залишилось зібрати тільки гарбузи, розповідає Валентина Бучок. Також родина тримає домашню птицю. Кури держимо ті, худоба. Надо, як коровці чи кому десь косить, де що страшно. Далеко не з двору ми стараємося не відлучатися. То що, в будь-яку секунду, в будь-яку минуту прильоти. Жінка розповідає, мобільний зв'язок у селі поганий, тож не завжди може зателефонувати дітям, аби вони щось передали. Намагається брати із запасом. Треба на баню залізти, щоб на літній душ, щоб подзвонити, то не завжди. Заказую, скупляються, передають. Світла, газу та води у селі немає з 4 березня минулого року, каже голова Гуляйпільської громади Сергій Ярмак. На жаль, наша вся територіальна громада знаходиться на лінії зіткнення і по Залізничному, так само, як по інших наших населених пунктах, на жаль, йдуть постійні обстріли зі сторони орків. Залишилося близько 150 людей, до війни було близько 1000. Але яка б не була тяжка ситуація у нас на території і в нас в Україні, ми махновці не зламні. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.